Вітаю вас на каналі Світ Казок. Микола Носов Незнайко в сонячному місті. Частина восьма. Розділ 28. Відкриття професора Кузьки. Усе це, як кажуть, переповнило чашу терпіння кнопочки. І коли друзі повернулися до готелю, вона сказала пора нам їхати додому. Більше я не хочу залишатись у сонячному місті. Я теж не хочу жити в цьому паршивенькому сонячному містечку, підхопив пістрявенький. Дуже мені треба, щоб мені за комір лили холодну воду. Ну що ж, друзі, погодився незнайко. Сьогодні вже пізно, а завтра зранку ми можемо вирушати додому. А зараз ми підемо з тобою пістрявенький і розшукаємо наш автомобіль, який ми залишили в день приїзду десь на вулиці. і пістрявенький пішли розшукувати автомобіль, а кнопочка сіла за маленький столик у кутку, засвітила електричну лампочку і стала читати газету, яку не встигла прочитати вранці. У ті дні газети багато писали про те, що поліцейські не вміють як слід боротися з вітрогонами. І ставляться до них занадто м'яко, а вітрогони від цього почувають себе безкарними і хуліганять ще дужче. Прочитавши одну таку статтю, кнопочка вирішила відкласти газету. Але тут їй на очі потрапила стаття, котра називалась Оповідання професора Кузьки про те, як він дізнався, хто такі вітрогони, звідки вони походять. І як з ними боротися. Ось що писав професор Кузька у своїй статті. Одного разу, гуляючи по зоопарку, я побачив дуже дивне явище природи. На моїх очах осел, який перебував за решітчатою загорожею, несподівано перетворився на коротульку. Це дивовижне явище так спантеличило мене. Що я на мить остовпів. Однак усе, що відбулося далі, я чудово бачив і запам'ятав. Так, наприклад, я добре бачив, що перед загорожею в цей час стояли два малюки. Один був у жовтих штанах, другий у пістрявенькій тюбетейці з візерунками. Той, що був у жовтих штанах, тримав у руках невеличку паличку. Цією паличкою він розмахував перед ослячим носом, бажаючи, мабуть, подразнити тварину. У відповідь на це, осел, перетворившись на коротульку, дав дражнюці такого щигля, що бідолаха відскочив у бік. Після цього колишній осел переліз через огорожу і погнався за обома малюками. Котрі кинулися від нього втікати. Я побіг за ними навздогін, щоб провести наукове спостереження над колишнім ослом, але по дорозі загубив окуляри, без яких майже нічого не бачив. Поки я розшукував окуляри, обидва малюки колишній осел, що переслідував їх, устигли зникнути, і мені більше не пощастило їх зустріти. Однак я добре запам'ятав, що колишній осел був одягнутий у широкі, зеленувато жовті штани і піджак з вузенькими рукавами, а на голові в нього був плямистий берет з китичкою. Повернувшись додому, я почав обдумувати цей дивовижний випадок і дійшов висновку, що все це мені привиділося. Але через декілька днів я став зустрічати коротульок, котрі були одягнуті точнісінько, так як бачений мною колишній осел. Ці коротульки невдовзі дістали назву вітрогонів вони хуліганили на вулицях, ображали перехожих, вчиняли різні дикі вибрики і взагалі не вміли поводитись по коротулячому. Тому я дійшов висновку, що всі ці коротульки. Зовсім не коротульки, а колишні осли, тобто осли, що перетворилися на коротульок. Я не квапився повідомити в газету про своє наукове відкриття, тому що не міг пояснити, чому в місті з'явилося так багато вітрогонів. І якщо припустити, що кожний вітрогон це колишній осел, то буде незрозумілим, звідки у нас взялося стільки ослів. Наскільки мені було відомо, осли в нас були тільки в зоопарку. Звернувшись до працівників зоопарку, я довідався, що в зоопарку було всього три осли та й ті кудись зникли. Таємниче зникнення трьох ослів підтверджувало мій науковий здогад про те, що ці осли перетворилися на вітрогонів, проте це не могло з'ясувати. Де взялися всі інші вітрогони? Декілька днів підряд я ламав голову і безуспішно намагався знайти відповідь на це запитання. Нарешті, в цій справі, допоміг мені випадок. У будинку, де я живу, по сусідству з моєю квартирою живе коротулька на ім'я Чубчик. Цього Чубчика я добре знаю і навіть особисто знайомий з ним. Він завжди був зразковим малюком, ніколи не пустував, ніколи не груб'янив і взагалі нічого поганого не робив. Уявіть собі, мій подив, коли я дізнався, що Чубчик став вітрогоном. Вирядившись у широкі жовто-зелені штани і піджак з вузькими рукавами, він почав хуліганити і скандалити на вулиці. Так що нікому не давав проходу. Коли б я особисто не знав Чубчика, то міг би подумати, що вітрогоном може стати тільки така тварина, як осел. Але тепер для мене вже ясно, що вітрогоном може зробитись і звичайний, простий коротулька. Продовжуючи свої наукові спостереження, я переконався. Що вітрогони бувають двох сортів. Вітрогони першого сорту, або дикі вітрогони це ті, що походять від ослів, вітрогони другого сорту або домашні вітрогони це ті, котрі походять від простих коротульок. Дикі вітрогони істоти дурні від природи, на них не впливають ніякі виховні заходи, тому скільки їх не вчи. Вони так вітрогонами і залишаються. Домашні вітрогони істоти розумніші, але в них дуже м'яка вдача, тому вони легко сприймають як погане, так і хороше. Оскільки на диких вітрогонів виховні заходи не діють, їх необхідно перетворити знову на услів. Тоді і домашні вітрогони. Не матимуть перед очима поганих прикладів, і знову стануть хорошими коротульками. І тоді в місті відновиться нормальне життя ніхто не битиме вас, не штовхатиме, не кусатиме, не обливатиме водою і таке інше. В театрі перестануть перекручувати все на виворіт і мазати стільці смолою. На концерти можна буде ходити, не побоюючись, почути замість музики, поросячий вереск, собаче виття і жаб'яче квакання. І взагалі все буде добре. А зараз не будемо сумувати і панікувати, і побажаємо, щоб наша наука знайшла скоріше засіб перетворювати диких вітрогонів на ослів. Незважаючи на те, що професор Кузька закликав читачів не сумувати і не панікувати, кнопочка засумувала. Прочитавши статтю, вона переконалася, що в усьому винен був незнайко, який перетворив ослів на коротульок. Звичайно, кнопочка й себе звинувачувала в тому, що не догледіла незнайка, і дала можливість йому накоїти стільки лиха. Тиха, скромна кнопочка. Яка нездатна була навіть мухи скривдити, розгнівалась так, що ладна була відлупцювати незнайка. Ну, начувайся. бурчала вона, стискуючи щосили кулачки. Хай він тільки повернеться, і я його навчу, як перетворювати ослів на коротульок. Подумаєш, який чарівник знайшовся. Незнайко і пістрявенький, однак, не поверталася. Кнопочка почала хвилюватись і вже хотіла навіть іти шукати їх, але в цей час побачила в газеті іншу статтю, яка її дуже зацікавила. Забувши про незнайка, кнопочка почала читати і прочитала таке. Багато читачів уже знають про загадкове зникнення малюка листочка. Незважаючи на тривалі розшуки, його ніде не знайшли. Тепер, коли майже всі перестали шукати листочка, і лише малючка буквочка не втрачає надії знайти його, в газету надійшли відомості, які можуть пролити світло на цю пригоду. Нам стало відомо, що в той день, коли листочок зник, по східній вулиці проходив коротулька Штанько. Недалеко від рогу Бісквітної вулиці Штанько помітив серед тротуару книгу. Піднявши книгу, штанько побачив, що це були кумедні пригоди чудового гусенята яшка. На книзі був штемпель бібліотеки. Це наштовхнуло штанька на думку, що хтось узяв книгу в бібліотеці, поніс додому і загубив дорогою. Прочитавши на штемпелі адресу бібліотеки, штанько вирішив однести книгу за тією адресою, але цього дня вже було пізно. І бібліотека була закрита. Тоді штанько взяв книгу до себе додому з тим, щоб віднести її на другий день. Удома він задумав почитати книгу, вона йому сподобалась, і він вирішив віддати її в бібліотеку після того, як прочитає всю до кінця. Цей штанько виявився не дуже ретельним читачем, бо читав він кожного дня потрошку, тобто по одному розділу. Внаслідок чого читання в нього тривало довгий час. Він уже почав забувати, що книга ця не його власна, а бібліотечна, але все таки, коли закінчив читання, то згадав, що книгу треба віддати. Урешті решт, Штанько прийшов у бібліотеку і розказав бібліотекарці, що знайшов книгу на вулиці. Бібліотекарка глянула по списку і виявила, що книга кумедні пригоди чудового гусеняти Яшка. Була видана малюкові листочку і саме того дня, коли він пропав. Таким чином було встановлено, що листочок узяв книгу в бібліотеці, після чого пішов по східній вулиці і загубив книгу недалеко від свого будинку. Що сталося з ним далі досі залишається невиясненим. Може, з листочком трапився такий самий випадок, як з поліцейським свистунчиком. І він проживає денебудь під чужим іменем. Ми ще раз просимо кожного, хто знає що небудь про місце перебування листочка, скоріше повідомити про це в редакцію нашої газети. Дочитавши статтю до кінця, кнопочка задумалась і сказала сама собі Що ж це діється? Отже, незнайко збрехав мені, що перетворив листочка знову на кортульку. Нічого не скажеш, добрі справи. У цей час повернулися незнайко і пістрявенький. Усе гаразд. закричав незнайко, сяючи від радості. Автомобіль наш знайшовся, ми поставили його на вулиці біля готелю. Завтра можна буде їхати. Це куди ти зібрався їхати? насупилася кнопочка. Як куди? Додому, в квіткове місто. Ми ж вирішили. Вирішили, передражнила його кнопочка. Накоїв тут усяких див, зіпсував усім життя, а сам утікати? Незнайко витріщав на неї очі. Яких це я див накоїв? Кому життя зіпсував? Ніби не знаєш кому, а вітрогони, від яких нікому в місті нема спокою. Це чия робота, по-твоєму? Чия? здивовано запитав незнайко. Твоя моя? Від подиву незнайко навіть роззявив рота. Нічого тут рота роззявляти, сердито сказала кнопочка. Почитаюсь краще газету. Незнайко мерщій схопив газету, сів за стіл і почав читати. Пістрявенький підійшов ззаду і заглядав у газету через плече незнайка. Ну й дива, засміявся він. Цей професор Кузька, звичайно, бачив нас біля ослячої загорожі, тільки він не здогадався, що в незнайка в руках була чарівна паличка, і подумав, ніби осел сам собою перетворився на коротульку. Годі тобі базікати, сердито відповів незнайко, і без тебе все ясно. Прочитавши до кінця статтю професора Кузьки, незнайко крякнув з досади. І винувато глянувши на кнопочку, почухав п'ятірнею потилицю. Он що виходить на коїв, знічно пробурчав він. Це ще не все, знову спохмурніла кнопочка. Ти ще про листочка прочитай. Про якого листочка? Читай, читай, наче не пам'ятаєш. Незнайко став читати в газеті про листочка. А пістрявенький знову примостився ззаду і зазирав через плече. Отже незнайко замість листочка перетворив на коротульку справжнього осла, потім ще двох, а листочок так і лишився ослом, сказав пістрявенький, трясучись від сміху. Так, Та сказав незнайко, прочитавши статтю. Бач, яка штука вийшла! Що ж тепер робити? Що? сердито перепитала кнопочка. По-перше, треба листочка скоріше перетворити на коротульку. Бідолашна буквочка, мабуть, геть змарніла. А по друге, всіх трьох ослів, котрих ти перетворив на коротульок помилково, треба перетворити знову на ослів. Правильно! Підтвердив незнайко. Завтра зранку підемо в зоопарк і пошукаємо там листочка. Якщо його не виявилося серед тих трьох ослів, виходить, десь іще має бути осел. А от як знайти трьох справжніх ослів, яких я перетворив на коратульок? Це, мабуть, важче буде нічого, суворо сказала кнопочка. Будемо ходити по місту, поки не знайдемо всіх трьох. Як це будемо ходити по місту? здивувався пістрявенький. Ми ж вирішили завтра виїхати. Доведеться зачекати з від'їздом. Зачекати? Еге, закричав пістрявенький. Мені тут за комір холодну воду летимуть, а я ще маю чекати. Виходить, по твоєму краще, коли вітрогони всіх мучити будуть, а листочок назавжди ослом залишиться. А йому ж, крім нас, ніхто не допоможе, ні в кого чарівної палички нема, розумієш? Ну, гаразд, махнув рукою пістрявенький. Робіть, як знаєте, тільки не сподівайтеся, що так просто мене спекаєтесь. Ви мене привезли сюди, ви й назад повинні одвести». Одвеземо, можеш не хвилюватися, відповів незнайко. От от і висадите мене на тому самісінькому місці. Де взяли. Інакше я не згоден. заявив пістрявенький і пішов спати. Розділ 29 ЗУСТРІЧ з давніми приятелями Тієї ночі незнайко довго не міг заснути. Йому знову почала докоряти совість. Я ж не винен, що так вийшло. Виправдовувався незнайко, перекидаючись у ліжку з боку на бік. Я не знав, що все так погано вийде. А чому ти не знав? Ти повинен був знати, чому я все знаю, казала совість. Ну, то ти, а то я, ніби не знаєш, що я незнайко. Не хитруй, не хитруй, з несмішкою сказала совість. Ти все чудово розумієш. Тільки вдаєш дурника незнайка. І зовсім я не вдаю. Навіщо мені вдавати? Сам знаєш, навіщо? Адже дурникам завжди менше перепадає, ото і вдаєш дурника, щоб тобі все з рук сходило. Але мене, голубчику, не обдуриш. Я ж бо добре знаю, що ти не такий уже дурник. Ні, я дурник, уперто торочив незнайко. Неправда. Ти й сам не вважаєш себе дурником. Насправді ти значно розумніший, ніж здаєшся, я тебе давно розкусила, тому не старайся мене обманути, однаково не повірю. Ну, гаразд, роздратовано відповів незнайко. Дай мені поспати. Завтра я все виправлю. Виправ, голубчику, будь ласка, сказала вже лагіднішим голосом совість. Сам бачиш, як усе недобре вийшло. Через тебе стільки коротульок даремно мучиться. У місті так погано стало. А як же було добре, поки ти не з'явився тут із своєю чарівною паличкою? Ну, гаразд, гаразд, сказав, виправлю, значить, виправлю. Скоро знову все буде добре. Совість переконалася, що пробрала незнайка як слід, і замовкла. Наступного ранку. Кнопочка прокинулася раніше за всіх і одразу розбудила незнайка й пістрявенького Вставайте, мерщій, вже в зоопарк пора. Незнайко швиденько одягнувся і пішов вмиватись, а пістрявенький одягався, не поспішаючи, стараючись згаяти час, щоб якось обійтися без умивання. Проте кнопочка розгадала його намір і змусила піти вмитися. Нарешті всі були готові і вже хотіли вийти з дому, як тут хтось постукав у двері і до кімнати увійшов кубик. На ньому була якась кумедна шапочка з блакитної пластмаси з двома довгими ріжками, між якими була напнута спіральна дротина. На вухах були радіонавушники, а на грудях висіла плеската металева коробочка. На якій стирчав рупор. Ще одна така сама коробочка була в нього на спині. Незнайко, кнопочка і пістрявенький дуже зраділи кубикові і стали розпитувати, чому він так довго до них не приходив. Кубик розповів, що одного разу він ішов по вулиці, і його хтось облив холодною водою, від чого він застудився і занедужав. Увесь цей час йому довелося пролежати в ліжку, але тепер він уже цілком здоровий і може ходити. А що це у вас за шапочка з ріжками і коробочки? запитав незнайко. Це новий винахід, так званий найновіший удосконалений пішохідний радіолокатор, скорочено нуперл. Тепер кожен повинен мати цей нуперл для захисту від вітрогонів. Як же він діє, зацікавився незнайко. Дуже просто, відповів кубик. Тут спереду, на коробочці, є, як ви бачите, радіорупор. З цього рупора при ходьбі весь час випромінюються радіохвилі. Якщо попереду попадеться якась перешкода у вигляді натягнутої впоперек тротуару мотузки або дроту, Хвилі від цієї перешкоди відіб'ються і підуть назад. Тут, на шапочці між ріжками, напнута, як ви бачите, спіральна антена. Ця антена вловлює радіохвилі, що відбились від перешкоди, і перетворює їх на електричні коливання, а електричні коливання попадають у навушники і в свою чергу. Перетворюються на звукові сигнали. Дуже зручно, як бачите, як тільки попереду з'явиться перешкода, ви тієї ж миті почуєте сигнал про небезпеку. Особливо цей локатор корисний увечері або вночі, коли ви можете не побачити протягнуту впоперек тротуаром у чи іншу перешкоду. А на спині для чого рупор? спитав незнайко. «А як же? це ж найголовніше. Вигукнув кубик. Цей рупор посилає радіосигнали назад. Як тільки з'явиться ззаду вітрогон, щоб дати вам щегля чи стусана, чи облити вас водою, ви відразу ж почуєте сигнал. От спробуйте. Кубик зняв із себе шапочку, навушники, обидві коробочки і надів усю цю апаратуру на незнайка. Ставши збоку, він простягнув до переднього рупора руку і сказав, уявіть собі, що попереду виникла перешкода. Що ви чуєте? Я чую, неначе щось пищить, відповів незнайко. Цілком правильно, ви чуєте часті високі звукові сигнали. Бі, бі, бі. А тепер я підкрадатимуся до вас непомітно ззаду. Що ви чуєте? «Ага!» Закричав незнайко, знову пищить, але ніби трохи товще. Бу-бу-бу. Правильно, цього разу ви чуєте низькі звукові сигнали. Це робиться для того, щоб ви знали, спереду небезпека чи ззаду. Коли почуєте бі-бі-бі, то значить треба уважніше дивитися вперед. А коли бу-бу-бу. То треба мерщій обернутися назад. Кнопочка теж зацікавилась цим приладом, і апарат від Незнайка перейшов до неї, а від неї до пістрявенького, який довго і зосереджено слухав сигнали, після чого сказав Ну що ж, у тому, що він пищить, нічого дивного нема. Пищати я теж умію. Дивно тільки, звідки він знає, коли треба пищати. Бі-бі-бі, а коли бу-бу бу? Ну, це зрозуміло, відповів кубик і почав розказувати все спочатку. У цей час знову хтось постукав у двері, двері відчинились, і в кімнату протиснулись якісь дві товстенькі істоти. На обох були якісь пухкі, бочкоподібні пальта з рукавами, що незграбно стирчали в боки. А на головах круглі зелені шапки, схожі на водолазні шоломи. Придивившись, незнайко впізнав у цих кумедних постатях ниточку і карасика. Та це ж ниточка й карасик. закричав він, зрадівши. У що це ви вирядилися? Це нові прогумовані, якщо можна так висловитись, надувні пальта і гумові надувні шапки. Які випускає наша фабрика. От спробуйте вдари мене палицею, вибачте, на слові по голові, сказав Карасик, подаючи незнайкові палицю, яку він тримав у руці. Навіщо ж мені бити вас по голові палицею? здивувався незнайко. Бийте, бийте, не бійтеся. Незнайко здивовано знизав плечима, взяв палицю і легенько вдарив Карасика по голові. Та ви бийте дужче, з усієї сили бийте, розмахніться, якщо можна так висловитися, закричав Карасик. Незнайко розмахнувся і вдарив дужче. Палиця відскочила від голови, як від добре надутої автомобільної шини. От бачите, а мені ані крапельки не боляче, закричав, регочучи на все горло, Карасик. Тепер по спині бийте. Незнайко вдарив його палицею по спині. Бачте, зовсім не боляче, закричав торжествуючи Карасик. Я, коли хочете, можу навіть упасти і не заб'юся. Карасик з розгону бухнувся на підлогу і тут же скочив на ноги, як гумовий м'ячик. Для чого ж це все? з подивом запитав незнайко. Ніби не догадуєтесь для захисту від вітрогонів відповів Карасик, хай тепер якийсь вітругон спробує дати мені стусана або потиличника, хай навіть водою обіллє, мені зовсім не страшно. Але ж це дуже негарно в такому одязі ходити, сказала кнопочка. Негарно, тому що не модно, відповів Карасик. От коли буде модно, вибачте на слові, то всі казатимуть, що гарно. У нас уже в багатьох магазинах є такі пальта й шапки. В магазинах вони, може, і є, але на вулиці я ще нікого не бачила в такому безглуздому вбранні, сказала кнопочка. Нічого, скоро побачите, відповіла ниточка. Голочка навмисне звеліла нам вбратися у ці пальта і шапки і ходити по вулицях. Сьогодні ми походимо, а завтра всі побіжать у магазини, щоб собі одягтися так. Ми завжди вдаємось до таких хитрощів, коли випускаємо новий фасон одягу. Ниточка й Карасик подались ходити по вулицях, а кубик сказав Ось до чого довели вітрогони. По-моєму, вже краще ходити з локатором, ніж у цих пухких пальтах. Значно елегантніше. Тут знову почувся стукіт у двері, і до кімнати вскочив інженер Клепка. Всі так і ахнули, побачивши його. Голова в нього була забинтована. На ліктях і на колінах теж були накладені біля пов'язки. На шиї і на підборідді були наклейки з пластиря. Що з вами? злякано запитала кнопочка. Ви попали в автомобільну катастрофу? Так, не, тобто ні. Чи певніше сказати так, відповів Клепка, Підстрибуючи від нетерплячки на місці, якийсь, розумієте, вітрогон от гвинтив уночі в моїй машині один пружинистий чобіт. Уранці я не помітив цього, сів і поїхав, і от коли автомобіль розвинув величезну швидкість, мені треба було зробити стрибок. Якби всі чотири пружинисті чоботи були на місці, то нічого страшного не трапилося б. Але тому, що з одного боку чобота не було, поштовх з цього боку вийшов слабшим. Машина перевернулась у повітрі, я вилетів з неї і гепнувся об руківку. Жах, що було. Ось подивіться лобом тріснувся під буріттям, колінами й ліктями. Чого тільки ці вітрогони не виробляють, співчутливо сказав Кубик. Мене водою облили, в нього чобіт одгвинтили. Просто нема від них ніякого порятунку, підхопив Клепка. Раніше спокійно можна було залишити автомобіль на вулиці, а тепер, дивись, от гвинтять щонебудь, а то й зовсім украдуть машину. Як це украдуть, не зрозумів, незнайко. Ну, поїдуть на вашій машині та й усе. Просто звірство якесь. Не розумію, куди поліція дивиться, я б цих вітрогонів усіх під арешт. Як тільки попався який небудь у жовтих штанах, так одразу ж у холодильник і хай сидить собі, поки не виправиться. Так не можна, заперечив Кубик, ось незнайко в нас теж у жовтих штанах. За що ж його під арешт? Ну, незнайка штани нормальні, відповів Клепка. А у вітрогонів широкі, і не жовті, а зеленкуваті. То дурниці, махнув рукою кубик, кожен коротулька може надіти жовті чи зелені штани. Від цього ніхто вітрогоном не стане. Якщо хочеш знати, то тепер вітрогона не відрізниш від хорошого коротульки. Вітрогон одягнеться, як усі, і в той же час потихеньку набешкетує так, що ніхто не помітить. А коли не набешкетує, то збреше. Чи обдурить, наобіцяє три мішки вовни нічого не виконає. Я от обіцяв, наприклад, Незнайкові, кнопочці і пістрявенькому показати будинки архітектора Кавунчика і досі не показав. Значить, і я вітрогон, хоч і не в жовтих штанах. Кубик і клепка завели суперечку про те, кого можна вважати вітрогоном, кого не можна, а Незнайко сказав Не треба сперечатися, друзі. Скоро все одно ніяких вітрогонів не буде. Це ж як так не буде, здивувався Клепка. Дуже просто, скоро все буде, як і раніше. От побачите. Е, зневажливо махнув рукою клепка. Ви, мабуть, у газеті статтю професора Кузьки прочитали. Це дурниці. Ніколи не повірю, щоб осли могли на коротульок перетворюватись. До цього ще надійшла наука. До речі. Добре що нагадала про науку. Зараз ми з вами поїдемо в наукове містечко. Я познайомлю вас із двома вченими малючками фуксією та рибочкою. Фуксія це наша знаменита професорка космографії вона винайшла зимове сонце. Ми зробимо, розумієте, ще одне сонце і будемо запускати на зиму в небо, щоб узимку було так само тепло, як і влітку. А як воно це сонце, зацікавився незнайко. От вона вам про все й розкаже. Рибочка винайшла ракету, в якій збирається полетіти на місяць. Її вже будують, цю ракету ви побачите. І якщо ви сподобаєтесь рибочці, вона вас із собою на місяць візьме. Цього ще бракувало, обурився кубик. Вони з тобою нікуди сьогодні не поїдуть. Сьогодні вони поїдуть зі мною на вулицю творчості. Я давно обіцяв їм показати будинки Кавунчика. Дуже їм потрібен твій Кавунчик, вони наукою цікавляться, а не кавунчиком. Даремно ви сперечаєтеся, сказала кнопочка. Ми не зможемо поїхати ні з ким, тому що нам у зоопарк треба. От і чудово, відповів Кубик. Спершу подивитися будинки, а потім у зоопарк. Це ж поряд. Ну, будь ласка, благав він, адже ви обіцяли. Що ж робити? Це таки правда, ми обіцяли, сказала кнопочка. Ну, поїдемо, якщо це справді поряд. Поряд, поряд, можете не сумніватися, заговорив, схопившись із стільця, клепка. Поїдемо всі разом, я відвезу вас на своїй машині. Через дві чи три хвилини всі вже були на вулиці. Пістрявенький побачив машину клепки, скоса глянув на її господаря, перев'язаного бинтами, і сказав Не треба на цій машині їхати, вона весь час стрибає, мов блоха, так і, дивись, перекинеться, а мені б не хотілося ходити забинтованим з ніг до голови, не наче кокон шовкопряд». Заспокойтеся, відповів клепка, моя машина більше стрибати не може. Оскільки один чобіт у мене поцупили, довелося й останні три чоботи отгвинтити. Пістрявенький заспокоївся, але заради безпеки сів ззаду, поруч з незнайком та кнопочкою, а кубик сів спереду, поруч з клепкою. За своєю звичкою клепка вимкнув одразу четверту швидкість, і машина помчала так швидко, що в усіх перехопило дух. У кубика зарябіло в очах, і він довгий час не міг розгледіти, що вони їдуть зовсім не в той бік, куди треба було. Поступово він, однак, прийшов до тями і, оглянувшись на біч, сказав Слухай, клепко, куди ж ми їдемо? Як куди? Куди треба, туди їдемо. А куди нам, по-твоєму, треба? В наукове містечко. Що? закричав кубик. Це неподобство!» Адже ми домовились на вулицю творчості. Повертай зараз же назад. Навіщо назад, коли ми вже скоро доїдемо? Я кажу назад. Кубик учепився у кермове колесо і став повертати автомобіль. Але клепка не дав йому повернути. Автомобіль почав виписувати по бруківці зигзаги, вилетів на тротуар і напевно врізався б у газетний кіоск. Якби клепка не встиг своєчасно загальмувати, автомобіль зупинився так різко, що всі за малим не порозбивали собі носів. Деякий час кубик і клепка очманіло дивились один на одного. Нарешті кубик випустив з рук кермове колесо і сказав: Вибач мені, клепко, я не повинен був хвататися за кермо. Ми ж могли розбитися. Ні. Це я повинен вибачитись, відповів Клепка. І ви мені, братці, вибачте. Я ж обманним шляхом хотів завести вас не туди, куди треба. Мені дуже хотілося показати вам наукове містечко. Гаразд, відповів незнайко. Не будемо один на одного сердитись і поїдемо потихеньку назад. Клепка знову завів мотор, повернув машину. І потихеньку поїхав назад. Від сорому він низько похнюпив голову і так голосно зітхав, що незнайкові стало жаль його. Щоб відвернути клепку від похмурих думок, незнайко запитав Цікаво, на чому працює двигун цієї машини? На газованій воді чи, може, на атомній енергії? Двигун працює не на газованій воді. І не на атомній енергії, а на біопластмасі, відповів клепка. Що це за біопластмаса така? запитав незнайко. Біопластмаса це ніби жива пластмаса, а насправді ж вона, звичайно, не жива. Та якщо зробити з неї стержень і пропускати через нього електрику, то стержень почне ніби сіпатись, скорочуватись, тобто ставати коротшим. Як м'яз! Коли вам цікаво, я можу показати. Покажіть, відповів незнайко. Дуже цікаво. Клепка зупинив машину, взяв гаячний ключ і от гвинтив декілька болтів, після чого вони з кубиком взялися за кузов один спереду, другий ззаду, і зняли його з коліс. Унизу всі побачили металеву раму і підйому, що приводила в рух колеса. Дивіться! Сказав клепка, тут до підйома приєднаний стержень з біопластмаси. Коли увімкнути струм, стержень скорочується і тягне підйому до себе, завдяки чому колеса роблять півоберта. Але як тільки струм вимикається, стержень знову довшає і штовхає підойму, яка змушує колеса зробити другий півоберт. Так і відбувається обертання. Треба тільки, щоб струм весь час переривався, але стержень, скорочуючись, сам щоразу вмикає і вимикає струм. Навколо розібраної машини одразу зібрався натовп коротульок. Кожному цікаво було глянути на конструкцію механізму. А звідки береться струм? запитав незнайко. Струм дає маленька електрична батарейка. Клепка підійшов до кузова і показав маленьку батарейку від кишенькового ліхтарика. Невже така крихітна батарейка може рухати цілий автомобіль? здивувався незнайко. Ви не зрозуміли, взявся пояснювати незнайкові один коротулька, який стояв у натовпі. Струм від батарейки тільки збуджує біопластмасу, тобто змушує її скорочуватись. Отож машину приводить у рух не енергія батарейки, а енергія, накопичена в біопластмасі. Такі двигуни з біопластмаси рухають у нас на фабриці верстати, інші механізми і струму від однієї маленької батарейки цілком досить, щоб працювала вся фабрика. А звідки береться біопластмаса? запитала кнопочка. Росте на болоті, в ній концентрується сонячна енергія. Як у деревах і взагалі в усіх рослинах, при пропусканні через біопластмасу струму накопичена в ній світлова енергія, перетворюється на механічну. Слухайте, сказав пістрявенький, який досі уважно розглядав обладнання машини. Я от весь час дивлюсь і не бачу в цій машині двигуна, а хіба можна так, щоб не було двигуна? Звичайно, не можна, відповів Клепка, але оцей стержень з біопластмаси і є у машині двигуном. Ну, коли так, то тут нічому дивуватися, сказав пістрявенький. Навпаки, було б дивно, якби автомобіль їздив без двигуна. Всі довкола засміялися. Натовп потрохи збільшувався. Заду весь час підходили нові пішоходи. Хтось із перехожих запитав що тут трапилось? Може, якась аварія? сказав другий. Третій почув слово аварія і закричав «Браті, аварія. Гляньте но, браті, як машина розбилася, закричав четвертий. Кузов набік звернуло, самі колеса лишилися. А водій, подивіться, як покалічився, весь у бинтах, сказав хтось, показуючи пальцем на клепку. Як тільки розлетілася звістка про аварію, Натовп став збільшуватись удвічі. Клепка побачив, що справа набирає небажаного напрямку, і вирішив скоріше від'їхати. З допомогою кубика він поставив кузов на місце. Всі сіли в машину. Клепка натиснув педаль переривача, але машина чомусь не рушила. Що за халепа? — пробурчав клепка, вертячись на місці і смикаючи за підойми. Струму чомусь нема. Ах, що тобі! Батарейка пропала. Мабуть, хтось гвинтив. А може, вона на землю впала, сказав кубик. Усі вилізли з машини і стали шукати батарейку. Тільки що тут була, гарячкував клепка. Пригадуєте, я показував. Натовп тим часом заповнив усю вулицю. Рух транспорту припинився. Протискуючись між коротульками, до машини пробрався поліцейський на гусеничному мотоциклі. Що трапилось? закричав він сердито. Чому натовп збираєте? А його ніхто не збирає, огризнувся клепка. Чому не проїжджаєте? Ось сядьте за кермо і спробуйте проїхати, коли батарейки нема, глузливо відповів клепка і, повернувшись до натовпу, закричав. Браті! Може, хто небудь помилково отгвинтив батарейку і сховав у кишеню? У натовпі пролунав сміх. Поліцейський докірливо похитав головою і сказав клепці Вам, дорогенький, судячи з вашого вигляду, слід було б лежати в лікарні, а ви на волі розгулюєте. На це клепка відповів Поговори в мене ще тут. Гаразд, сказав поліцейський. Сідайте в машину, я вас до поліції одвезу. Там розберемося, що до чого, а тут не треба збирати натовп. Кубик підійшов до незнайка і сказав Ви їдьте в зоопарк на автобусі чи на таксі, а я з клепкою поїду до поліції і все поясню. Боюся, щоб клепка без мене там не наговорив чогось зайвого, він чомусь не любить поліцейських. Клепка і Кубик сіли знову в машину. Поліцейський поставив гусеничний мотоцикл спереду. І, зачепивши машину гаком, потягнув її на буксирі в поліцію. Розділ 30 Як Незнайко загубив чарівну паличку. Коли Незнайко і його супутники прибули в зоопарк, день уже був у повному розквіті. Весь ранок у них змарнувався на розмови і на поїздку з клепкою. Вони сильно зголодніли і пішли обідати в їдальню. Свої розшуки в зоопарку, друзі вирішили почати з того місця, де побачили трьох ослів. Однак цього разу вони нікого не побачили за огорожею. Двері хлівчика були відчинені навстіж. На всяк випадок незнайко переліз через огорожу і, пробравшись до хлівчика, заглянув усередину у хлівчику було порожньо. Набравшись терпіння, мандрівники стали блукати по зоопарку, зазираючи в усі закутки. На очі їм попадалися найрізноманітніші тварини, але осла так і не пощастило зустріти. Обійшовши все навкруг, наші друзі повернулися на те місце, звідки розпочали свої розшуки, і побачили за огорожею малючку в біленькому фартусі, яка вимітала з хлівчика сміття. Скажіть, будь ласка, ви не знаєте, де тут осел? Звернувся незнайко до прибиральниці. Малючка перестала мести і, спершись на мітлу, запитала який осел? Ну, такий звичайний, з копицями. Ах, такий. А для чого вам той осел? Осел він і є осел. Що в ньому цікавого? Ну, нам хотілося на нього подивитися. Весь зоопарк обійшли, а осла не бачили. «Хм», сказала прибиральниця. Були тут у нас три осли, та всі троє кудись поділися, тут плещуть усілякі нісенітниці, та ви не вірте, неначе чаклунство, чи що якесь? Дурниці все. Ніякого чаклунства нема. Просто їх вивели звідси оці самі шелехвости, тобто, тьху, вітрогони, а не шелехвости. Ніякого порятунку від цих вітрогонів нема. Тепер у місті таке шалопутство пішло, що. І, і слона з клітки поцуплять, і то не помітиш. Ну, слона, мабуть, таки не поцуплять, сказав незнайко. Чому не поцуплять? Поцуплять, махнула рукою прибиральниця. Нам і так наказали придивлятися пильніше. Всяке буває. Тут і звірі хижі, і гади отруйні. Вони тебе розірвуть і вжалять. А що, коли який-небудь вітрогон змію випустить, а довкола ж місто, отож. А де той осел, якого на вулиці знайшли? запитав незнайко. Колись у газетах писали, що на вулиці знайшли безпритульного осла і відвели в зоопарк. Ах того, усміхнулася прибиральниця. Цього осла тут і не було. Помилка сталася. Його й не в зоопарк здали, а в цирк. А в газеті помилково написали, що в зоопарк, а ми його тут зроду не бачили. Значить, у цирку є той осел? з надією запитала кнопочка. Є, є, а то як же? Я сама його позавчора бачила, коли в цирку була. Спритненький такий ослик, правду кажу, тільки що невчений. Він у них там таратаючку возить, та ще клоуни на ньому верха їздять. Ну, нічого. Незабаром його яких небудь штук навчать. Мандрівники попрощалися з приборальницею і відійшли вбік. От пощастило, зашепотів, сяючи від щастя, незнайко. Значить, листочок у цирку, а ми його тут шукали. Ну, нічого. Зараз підемо в цирк, а завтра почнемо шукати цих трьох ослів вітрогонів. Я їх одразу впізнаю, як тільки зустріну. В них у всіх такі маленькі, веснянкуваті носи. Незнайко та його супутники пішли до виходу. Минаючи мавп'ячі клітки, вони зупинилися, щоб подивитися на мавп. Одна мавпа була дуже потішна, і Незнайкові спало на думку її подражнити. Він узяв чарівну паличку і, просунувши її крізь пруття клітки, старався ткнути мавпу в морду. Мавпа сердито насупилась, потім як ухопить паличку, і вирвала в незнайка з рук. Незнайко остовпів. Дивіться, що вона зробила, пробелькотів він засмученим голосом. Що це? Ти віддав паличку мавпі? закричала кнопочка. Я не давав, а вона взяла, розвів незнайко руками. Якби ти не тикав їй паличкою в морду, вона б і не взяла. Нічого, зараз відберу. Незнайко просунув крізь пруття руку, стараючись одібрати в мавпи чарівну паличку, але мавпа відскочила від ґрат подалі, і він ніяк не міг до неї дотягтися. Ах ти, відьма, пробурчав незнайко. «Віддай сюди паличку, кажу тобі. Але мавпа й не думала виконувати наказ незнайка. Замість цього вона стала стрибати по всій клітці, ні на мить не випускаючи палички з рук. Потім вона вскочила на гойдалку, що висіла посеред клітки, і почала гойдатися, весь час, позираючи скосана на незнайка, неначе знущалася з нього. Єхидна тварюка! вітай паличку, лаявся незнайко. Ну, нічого, їй все одно набридне з паличкою носитись, і вона її кине. Тим часом вечоріло, почулися свистки сторожів, які попереджали відвідувачів, що зоопарк скоро закриється. Публіка рушила до виходу. Скоро навкруги було пусто, і лише незнайко кнопочка і пістрявенький крутилися біля мавп'ячої клітки. Мавпі, зрештою, набридло носити в руках паличку, і вона її кинула. Паличка впала в найдальшому кутку клітки. Треба якось залізти в клітку, сказав незнайко. Про те, щоб пролізти крізь пруття, годі було й думати, але, придивившись, незнайко помітив, що в клітці були ріші дверці, закриті на засувку. Озирнувшись біч і помітивши, що поблизу нікого нема, незнайко виліз на бар'єр, яким була огороджена клітка, витягнув болта, що закріпляв засовку. І почав відчиняти дверці. Це виявилося важче, ніж він гадав, бо засувка ходила того і ніяк не хотіла висовуватись. Незнайко вчепився в засувку і смикав з такою силою, що затряслася клітка. Нарешті засувка почала піддаватись, але в цей час за рогу виткнувся сторож із мітлою і закричав А ти що ж це сатаноробиш, га? Мав повипустити хочеш. Ось я тобі. Незнайко поспішно стрибнув з бар'єра, але сторож устиг схопити його за комір. Та моя паличка, запхикав незнайко, намагаючись вирватись. Але Сторож тримав його міцно. Я тобі дам паличку, ось відведу тебе в поліцію, там тобі покажуть паличку, грозився він і потяг незнайка до виходу. Кнопочка і пістрявенький бігли попереду по доріжці і злякано озиралися на сторожа. Слово честі, та моя паличка. Мавпа відібрала в мене паличку, правив своєї незнайко. А ти, мабуть, дражнив її цією паличкою. Мабуть, тикав їй паличкою в морду, га? Сторож вийшов з незнайком на вулицю і роздивлявся на всі боки. Видно, було, шукав поліцейського. Я більше не буду, слово честі, не буду, благав незнайко. Отож. вигукнув сторож, відпускаючи незнайка. Ну йди, та більше не вітрогонь тут. Іншим разом не відпросишся так просто. Сказавши це, сторож відпустив незнайка, після чого замкнув ворота і пішов. Кнопочка й пістряваньки підійшли до незнайка. Чому ж ти не сказав сторожові, що ця паличка не проста, а чарівна? Напевно, він думав, що це якась звичайна палиця, сказав пістрявенький. А ти розумієш, що кажеш? сердито відповів незнайко. Коли сторож дізнається, що це чарівна паличка, він забере її. Буде він отдавати нам чарівну паличку. А ви от скажіть но краще, навіщо обоє з зоопарку вилізли? Вам треба було залишитися там і постаратися дістати чарівну паличку з клітки. Тепер ось ворота зачинені. Як пролізеш туди? Бракувало, щоб я ще по паличку в клітку лазила, надувши ображено губки, відповіла кнопочка. Ну, коли не ти, то пістрявенький міг полізти. Ні, я теж не хочу в клітку, відповів пістрявенький. «Та й навіщо нам паличка? Тут і без чарівної палички є все, чого забажаєш. Їсти хочеш, будь ласка, в кіно чи театр, будь ласка, на автомобілі кататися. Катайся хоч цілий день, поки голова не запаморочиться. Навіть стрибати і літати на автомобілі можна без ніякого чародійства. Ех ти, дурню, роздратовано відповів незнайко. Та хіба чарівна паличка потрібна нам, щоб на автомобілі кататись? Нам треба листочка виручити з біди і од вітрогонів місто визволити. Невже всі повинні через цих вітрогонів страждати? О. Ну, тоді це так, згодився пістрявенький. Тепер у нас буде такий план, сказав незнайко. Зачекаємо, коли стемніє, а тоді поліземо через паркан. У темряві можна буде залізти в клітку, ніхто й не побачить. Ну, з мене досить, сказала кнопочка. Я їду в готель. Отже, відступаєш перед труднощами? запитав незнайко. Так, відступаю. Я не можу на паркани лазити, рішуче відповіла кнопочка. Виходить, по твоєму листочок може залишитися ослом, а я нічого не повинен робити. І я відчуваю, що ти тут ще наробиш такого, що й не розсьорбаєш. Було б краще, якби ти зовсім нічого не робив. З цими словами кнопочка повернулась і пішла до автобусної зупинки. Нехай вона йде пістрявенький, а ти залишайся, сказав незнайко. Ти мені можеш знадобитися. Тут паркан дуже високий, ти мене підсаджуватимеш. Ходімо далі, може, там легше перелізти. Вони пішли уздовж паркана і, дійшовши дорогу, звернули в провулок. Тут справді паркан був трохи нижчий. Зачекаємо, поки стемніє, сказав незнайко. Вони зупинились під парканом і стали чекати. Небо поступово стемніло. На ньому засвітилися зорі. Над дахами будинків піднявся оранжевий, як великий апельсин місяць. Тепер пора, сказав, озираючись на всі біч незнайко. Підсаджуй мене. Пістрявенький став підштовхувати його знизу. Незнайко видерся на паркан і всівся на ньому верхи. Тепер ти лізь!» – прошепотів він, подаючи пістрявенькому руку. Може, я краще зачекаю тебе тут? сказав пістрявенький. Ні, ти мені там знадобишся. Вартуватимеш біля клітки, щоб не підійшов сторож. Пістрявенький видерся за допомогою незнайка на паркан, після чого вони обидва зіскочили з другого боку і упали прямо в рів. Слухай, я в якусь яму скотився, запхикав пістрявенький. «Тссс!» – засичав на нього незнайко. Сиди тихо. І якийсь час вони сиділи, затамувавши подих. І напружено прислухалися. Навкруги було тихо. Нічого, сказав незнайко. Здається, ніхто не чув. Ходімо потихенько. Вони вилізли з канави і рушили вперед, серед заростей трави й квітів. Незнайко ступав нечутно, мов кішка, а в пістрявенько увесь час під ногами щось тріщало. Тихше ти. шипів незнайко. Несподівано почулося гучне ревище. Пістрявенький зупинився і аж присів від страху. Що це? проболькотів він. Ревище зробилося ще гучнішим. Від переляку в пістрявеньких заворушилося на голові волосся, а по спині забігали мурашки. Це напевно лев, здогадався незнайко. Ревище повторилося знову і перейшло в якесь могутнє, жахливе, кровожерливе рикання. Слідом за цим одразу ж хтось загавкав, заскавучав, почулося протяжне виття вовка, пронизливо закричала гієна, звідкілясь долинуло сонне качене крякання, десь згори закаркала ворона. Весь зоопарк переполошився і довго не міг угамуватись. Пістрявенький потроху отямився. А чому Лев реве? запитав він. Не знаю. Напевно, їсти хоче, сказав незнайко. А нас він не може з'їсти? Не бійся, він же в клітці сидить. Я й не боюся, відповів пістрявенький, просто на всяк випадок запитав. Поступово довкола все стихло. Але місяць сховався за хмари і стало зовсім темно. Тільки попереду біліла доріжка. Незнайко пішов по доріжці. Пістрявенький йшов за ним, стараючись не відставати. Куди ми йдемо? стурбовано допитувався пістрявенький. Треба знайти ослячу обору, а мавпічі клітки там поряд, відповів незнайко. Скоро бабіч доріжки стали попадатися клітки. За решітками в темноті звірів не було видно, але пістрявенькому весь час ввижалося, що з запруття ось-ось висунеться чиясь пазуриста лапа і учепиться йому в спину. Тому то він злякано озирався і старався триматися від кліток подалі. Нарешті доріжка вперлась у решітку, за якою вгадувалось озерце. Ми кудись не туди вийшли, сказав незнайко. З-за решітки долинало якесь гліниве посапування, порохкування, чавкання і хлюпання. Може, це просто вода хлюпалась, а може, ці звуки належали якій-небудь водній тварині, скажімо, бегемотові. Друзі пройшли трошки назад і звернули на бічну доріжку. Що таке? бурчав незнайко, занепокоєно вдивляючись у темряву. Ніяк не можу вгадати, де ми. Уночі все зовсім не таке, як удень. Вони довго блукали по парку, нарешті підійшли до великої клітки, яка здалася незнайкові знайомою. По-моєму, ми до слона вийшли, сказав незнайко, значить, тепер уже близько. Пройшовши далі, вони опинилися біля невисокої, розшічастої загородки, за якою було видно хлівчик. Ось вона осляча обора, бачиш, зрадів незнайко. Все правильно. Звернувши в бік, вони наблизились до ряду кліток. Уздовж яких тягнувся дерев'яний бар'єр. Підійшовши до крайньої клітки, незнайко сказав Ось вона! Ти пістрявенький стій тут і роздивляйся на всі боки, коли побачиш кого небудь, свисни. Горост! кивнув головою пістрявенький. Незнайко видерся на бар'єр, притиснувся щукою до решітки і став заглядати в клітку, напружено прислуховуючись. Ну, що ти там бачиш? запитав пістрявенький. Тихше ти. ощирився на нього незнайко. Зовсім нічого не бачу, тільки, наче сопе хтось. Напевно, мавпа. Ну, гаразд. Він намазав у темряві двері, витяг болт і став відкривати засувку. Цього разу засувка піддалася легко. Відсунувши її, незнайко смикнув двері. Вони відчинились зі скрипом. Еге, з досадою прошипів незнайко і насварився дверям кулаком. Скриплять тут іще. Деякий час він насторожено прислухався, але, переконавшись, що навколо було тихо, війшов обережно в клітку і, ставши на карачки, зашарив по підлозі руками. Поступово він залазив у клітку все далі, доповз до стіни і повернув у другий бік. Несподівано спереду почулося глухе бурчання. Незнайко так і закляк, стоячи на карачках. Деякий час він з усієї сили вдивлявся у темряву. Перед його очима ворушилося щось велике, чорне. В цей час із за хмар визирнув місяць. І освітив лева, який лежав посеред клітки. Лев підвів свою кошлату голову і, ліниво поморгуючи, дивився просто на незнайка. Незнайко не встиг навіть злякатися, як слід, і дав задній хід, тобто мерщій порачкував назад. Не спускаючи очей з лева, він піднявся на ноги і хотів стрибнути. Побачивши це, Лев пирхнув. І, ставши на лапи, ступив до незнайка. Незнайко, мов блискавка, кинувся до відчинених дверей і вилетів з клітки, наче його винесло вітром. Крикнувши пістрявенькому лише одне слово Лев, він кинувся навтіки, не оглядаючись. У пістрявенького душа вп'яти пішла. Очманівши від страху, він подався за незнайком. Так вони обидва бігли, не розбираючи дороги, поки перед ними не виник паркан. Незнайко одним духом вискочив на нього, пістрявенький поліз із собі і схопив незнайка за штани. Незнайко подумав, що цей його лев хапає за ногу і рвонувся з усієї сили. Несподівано дошка, за яку він тримався, відірвалася від паркана. Не випускаючи дошки з рук, незнайко впав прямо на пістрявенького, і вони обидва покотилися на землю. Позаду них чулися якісь крики, свистки сторожів. Відшпурнувши от себе дошку, незнайко поліз у щілину, що утворилася в паркані. Пістрявенький миттю пірнув за ним, і вони стрім голов помчали вулицею. Незнайко біг попереду, а ззаду нього, немов чорна тінь, Мчав пістрявенький. Він важко відсапувався, а незнайкові здавалося, що це позаду сопе Лев. Розділ 31. Зустріч з чарівником. Коли кнопочка повернулася в готель, вона відразу пошкодувала, що не залишилася з незнайком та пістрявеньким. Коли б вони там не накоїли лиха без мене, коли б не трапилось, чого. Сказала вона. Без них їй було трішечки сумно. Щоб розвеселитися, кнопочка вімкнула телевізор. По телебаченню виступав якийсь учений куротулька в окулярах і читав довгу і нудну доповідь про вітрогонів. Неначе їй може більше передавати нічого, з прикрістю сказала кнопочка. Вимкнувши телевізор, вона стала ходити по кімнаті з кутка в куток, весь час поглядаючи на годинник. Поїду назад у зоопарк. Сказала вона, втративши терпець, але тут же відкинула цю думку. А як я в зоопарк потраплю? Не можу ж я справді через паркан лізти? Ну, гаразд, гаразд, нехай вони тільки повернуться. Я покажу їм, як мене хвилювати. Час минав, а незнайкої пістрявеньки не з'являлися. Кнопочка вже не знала, що й гадати, і почала уявляти собі всілякі жахи. Їй здавалося, що незнайка й пістрявенького спіймав сторож і відпровадив у поліцію. З кожною хвилиною тривога її наростала. Незабаром кнопочка не знаходила собі місця від хвилювання. Настала ніч, годинник пробив дванадцять. Тепер ясно, що з ними таке щось трапилося, сказала кнопочка. Вона вже хотіла бігти в зоопарк, але в цей час двері відчинились. І на порозі з'явилися незнайко з пістрявеньким. В обох розкуйовджені чуби обидва дико поводять очима. В Пістрявенького подертий ніс, а обличчя забруднене більше, ніж звичайно. Що ти там ще накоїв, незнайку, сердито підступила до нього кнопочка. Де ви пропадали весь час? Нічого, кнопочко, не турбуйся, відповів незнайко. Все буде добре, от побачиш, тільки ти не серця». Я, кнопочку, лева на волю випустив. Якого лева? злякалася кнопочка. «Ну, ну, того, котрий у клітці сидів. Я помилково в левічу клітку попав. Кнопочку охопив жах. Горе мені з тобою. закричала вона. То ти з ослами штуки витинав, а тепер до левів узявся. Чим це закінчиться? Не хвилюйся, кнопочко, закінчиться добре. Завтра я вранці піду і все зроблю, як слід. Вранці буде видно, і я вже не сплутаю, я все виправлю, ось побачиш. Ти виправиш краще оближ усе це. Коли хочеш знати, я тепер навіть рада, що в тебе чарівної палички нема. Дай тобі паличку, так ти ще землетрус тут улаштуєш. Завтра поїдемо додому, та й годі. Більше ні хвилини не хочу тут залишатися. А на чому ти поїдеш? Я ж ще не все розказав. Що там іще? злякалася кнопочка. У нас автомобіль украли. Цього тільки бракувало. вигукнула кнопочка. На чому ж ми додому поїдемо? А я ж про що кажу? Я про це й кажу. Дістанемо паличку, буде в нас автомобіль. Не дістанемо автомобіля не буде. Наступного ранку кнопочка прокинулась, як завжди рано, але коли пішла будити незнайка, то побачила, що його нема в ліжку. Пістрявенький ще спав. Вона почала будити його. Що це таке пістрявенький? Де незнайко? Його хіба нема? запитав, прокидаючись, пістрявенький. Виходить, нема, якщо я питаю. Напевно, в зоопарку тік», – сказав пістрявенький. Ану, збирайся, швиденько, і поїдемо, звеліла кнопочка. Куди поїдемо? Ну, в зоопарк, звичайно. Так там же лев. Лева, мабуть, уже давно спіймали. За півгодини кнопочка і пістрявенький уже були біля входу в зоопарк. Пройшовши хвіртку, вони швидко попрямували доріжкою. Пістрявенький тримався позаду кнопочки і злякано озирався на всі боки. Йому весь час здавалося, що от-от вискочить лев і кинеться на нього. Ще здалеку кнопочка і Пістрявенький побачили мавпічу клітку і незнайка, який причаївся за рогом. У клітці була прибиральниця. Вона підмітала віником підлогу. Кнопочка підкралася до незнайка ззаду. Що ти тут робиш? запитала вона. Тихше. замахав на неї руками незнайко. Чарівна паличка тут. Он бачиш, вона так і лежить на підлозі, де її вчора мав покинула. Зараз прибиральниця підміте підлогу, а паличку, може, викине з клітки, тоді ми її заберемо і усе буде гаразд. Тим часом прибиральниця закінчила підмітати підлогу, зібрала сміття у відро. А паличку підняла і теж закинула у відро. Нічого. заспокоїв незнайко кнопочку. Ми зараз підемо за нею і побачимо, куди вона викине сміття. Однак прибиральниця нікуди не понесла сміття, а почала прибирати в сусідній клітці. Так вона переходила з клітки в клітку, і відро все більше наповнювалося сміттям. Нарешті вона закінчила прибирати і висипала все, що було у відрі. В ящик для сміття, котрий стояв біля паркана позаду кліток. Незнайко почекав, поки прибиральниця піде, і сказав кнопочці та пістрявенькому Стійте тут і дивіться, щоб ніхто не підійшов. А сам підбіг до ящика, відкрив покришку і поліз у середину. Якийсь час з ящика долинало кректання і сопіння. Нарешті, з під покришки, висунулась голова незнайка. Ось вона, чарівна паличка, сказав він, переможно усміхаючись. На радощах кнопочка навіть підстрибнула. Браво! сказала вона і тихенько заплескала в долоні. Незнайко виліз із ящика і пішов по доріжці, бережно несучи перед собою в руках паличку. Тепер я берегтиму її, сказав він, тепер її у мене ніхто не відбере. Слідом за незнайком чимчикували кнопочка й пістрявенький. Вони дружно трималися за руки, обличчя в обох розпливалися в усмішках. Тепер ми можемо поїхати в цирк і виручити листочка, сказала кнопочка. Ах, правда, я забув про листочка. вигукнув незнайко. Ну, мерщію цирк. Він повернувся і побіг до виходу. Кнопочка й пістрявенький ледве встигали за ним. Через п'ять хвилин усі троє вже сиділи в смугастому кнопочному таксі, незнайко натиснув кнопку з написом Цирк, і машина помчала по вулицях. Не встигли вони озирнутись, як уже були в цирку. На арені вони побачили кількох акробатів, які стрибали й перекидалися, мабуть, готувалися до вечірньої вистави. Незнайкові й пістрявенькому дуже хотілося подивитись на них, але кнопочка сказала Хіба ми для цього сюди прийшли, потім подивимось. Горазд потім, згодився незнайко. Пробравшись між рядами стільців, наші мандрівники увійшли в двері для артистів і потрапили в службове приміщення. Це був довгий сарай з цементною підлогою. Уздовж стін стояли клітки з різними тваринами. В одній клітці був лев. Знову лев, злякано сказав пістрявенький. Напевно, знову якась дурниця вийде. В кінці приміщення містилися кінські стіла. Підійшовши ближче, мандрівники побачили, що між кіньми був і осел. Він стояв у маленькому стілі, прив'язаний за вуздечку до кільця, вмурованого в стіну. Повернувши назад голову, Ослик сумно глянув на незнайка. Оце він, прошепотів незнайко. Я впізнаю його. Побоюючись, якби йому не перепало від листочка за те, що він перетворив його на осла, незнайко відійшов від нього подалі і, приготувавшись на випадок якоїсь прикрості швидше дременути, махнув паличкою. Хочу, щоб осел перетворився на листочка, тихо сказав він. Проте ніякого перетворення не сталося. Незнайко знову замахав паличкою і сказав голосніше. Хочу, щоб цей осел перетворився знову на малюка листочка. Перетворення і цього разу не відбулося. Що ж це таке? розхвилювався незнайко. Він з усієї сили затряс у повітрі паличкою і вигукував свої заклинання, але осел залишався ослом і не хотів перетворюватись на листочка. В цей час до них підійшов церковий сторож. Ви що тут робите? запитав він. Незнайко розгубився і не знав, що сказати, але на виручку прийшов пістрявенький. Ми прийшли подивитись виставу, сказав він, а на виставу треба приходити ввечері. Сторож випроводив їх на вулицю і зачинив двері. Що ж це таке? запитав незнайко. Чому паличка перестала діяти? Ану я ще перевірю. Він знову махнув паличкою і сказав Хочу, щоб було дві порції морозива. Три порції поправив пістрявенький. Хочу, щоб було три порції морозива, повторив Незнайко. Однак, хоч скільки він повторював ці слова, навіть однієї порції морозива не з'явилося. Послухай, незнайку, ти, мабуть, не ту паличку взяв, сказав пістрявенький. Як не ту? здивувався незнайко. Ну, та ж була чарівна, а ця ні. А де ж, по твоєму, чарівна, а чарівна так і залишилась у ящику для сміття. Ах, я роззява. закричав незнайко, хапаючись за голову. Ану ж, швидко назад у зоопарк. Минуло кілька хвилин, і наші шукачі пригод знову мчали по зоопарку. Підбігши до ящика, незнайко метнувся до нього, як тигр, перекинув догори дном і висипав усе сміття на землю. Всі троє рились у смітті. Але ніхто не знайшов іншої палички. От бачиш, сказав незнайко пістрявенькому, ніякої іншої палички нема. Виходить, ця і є чарівна». Відійшовши подалі від купи сміття, незнайко сів на лавочку. Він та й робив, що махав у повітрі паличкою і щось бурмотів про себе. А ну дай ну я спробую, попросив пістрявенький, підсідаючи до незнайка. Він взяв паличку. Махнув нею і сказав Хочу бутерброд з варенням, хочу морозива, хочу локшини з маслом. Столику накрийся! тьху. Оскільки жодне його бажання не здійснилося, він тицнув паличку незнайкові в руки і сказав Тебе, мабуть, обдурив чарівник, дав якусь нікудишню паличку. З неї вже всі чари вийшли. Еге, пробурчав незнайко, хотів би я цього чарівника зустріти. Я б показав би йому, як обманювати коротульок і давати їм недоброякісні чарівні палички. Незнайко був геть засмучений, але пістрявенький не вмів надовго впадати у відчай. А може, це залежало зовсім не від нього, а від сонечка, яке у цій порі піднялося високо і залило своїм світлом лавочку, на якій сиділи троє наших мандрівників. Вигрівшись на сонечку. Пістрявенький відчув, що на світі живеться зовсім непогано. Щоки його самі розпливлися в усмішці, і він сказав незнайкові А ти не сумуй, незнайку, адже ще не все пропало. В крайньому випадку можна піти в їдальню і пообідати. Ні, пістрявенький, це все таки несправедливо. Ти скажи навіщо я добрі вчинки робив, га? Адже я три добрих вчинки зробив, і головне, всі підряд, і зовсім безкорисливо. Поки незнайкої пістрявеньки розмовляли, здалеку на доріжці з'явився перехожий. На ньому був темно-синій халат, усіяний золотими зірочками та срібними півмісяцями, що виблискували на сонечку, а на ногах були червоні черевики з довгими загнутими вгору носками. В цих черевиках він ішов дуже швидко і зовсім нечутно. Ніхто не помітив, як він підійшов до лавочки і сів поруч з незнайком. Якийсь час сидів він мовчки, спираючись руками на палицю і скоса подивляючись на незнайка, який все ще розмовляв з пістрявеньким. Раптом незнайко відчув, що поруч хтось сидить. Він обережно скосив очі і побачив біля себе на лавочці маленького дітка, з довгими сивими вусами і білою сивою бородою, як у Діда Мороза. Його обличчя видалося незнайкові знайомим. Ковзнувши вниз очима, незнайко побачив на ногах дітка червоні черевики з загнутими вгору носками і пряжками у вигляді золотих півмісяців. Ох, та це ж чарівник! раптом пригадав незнайко. І його обличчя засяяло від радості. Здрастуйте. Здрастуй, здрастуй, друже, усміхнувся чарівник. От ми й зустрілися. Ну, кажи, навіщо хотів мене бачити? То я хіба хотів? А хіба ні? Сам щойно сказав, хотів би я цього чарівника зустріти. Я показав би йому. Що ти хотів показати мені? Незнайкові стало страшенно соромно. Він похнюпив голову і боявся навіть глянути на чарівника. Я хотів показати вам чарівну паличку, пробулькотів нарешті він. Вона чомусь зіпсувалась і не хоче виконувати ніяких бажань. Ах, о, чим річ. вигукнув чарівник і взяв у незнайка чарівну паличку. Так, так, я бачу, вона зіпсувалася. Зовсім, братику, зіпсувалась. Остаточно. Он як. А я ж казав тобі, що коли зробиш три поганих вчинки, то чарівна паличка втратить свою чарівну силу. Коли це ви казали? здивувався незнайко. Ах, так, правильно, казали. Я зовсім забув, а я хіба вже зробив три поганих вчинки? Ти їх тридцять три зробив, сердито сказала кнопочка. А я щось жодного не можу пригадати, відповів незнайко. Доведеться тобі нагадати, сказав чарівник, хіба не ти перетворив на осла листочка? Чи це по твоєму добрий вчинок? Але ж я тоді був дуже сердитий, заперечив незнайко. Сердитий чи не сердитий це не має значення завжди треба робити добре. Потім ти перетворив трьох ослів на коротулюк. — Але ж я не знав, що з цього вийде. А коли не знав, значить, і робити не слід було. Завжди все треба робити обдумано. Через твою необдуманість багато неприємностей вийшло. Ну й нарешті ти дражнив мав по вклітці. Це теж поганий вчинок. Усе правильно, з досадою махнув незнайко рукою. От завжди так буває. Як не пощастить з самого початку, так уже до кінця не пощастить. Він досади незнайко ладен був заплакати, а пістрявенький сказав Ти не плач, незнайку, адже й без чарівної палички можна прекрасно жити. Що нам паличка, світило б сонечко. Ах ти, любий мій, як же ти гарно сказав, засміявся чарівник і погладив пістрявенького по голові. Адже й правда, гарне воно наше сонечко, добре, воно всім однаково світить. Тому, в кого є щонебудь, і тому, в кого зовсім нічого, в кого є чарівна паличка і в кого її нема. Від сонечка нам і світло, і тепло, і на душі радісно. А без сонечка не було б ні квітів, ні дерев, ні блакитного неба, ні травички зеленої, та й нас з вами не було б. Сонечко нас і нагодує, і напоїть, і обігріє, і висушить. Кожна травиночка тягнеться до сонця, від нього все життя на землі. То навіщо нам сумувати, коли світить сонечко? Хіба не так? Звичайно, так, погодилася кнопочка і пістрявенький. І незнайко відповів: Так. Розділ тридцять другий. День рукавичок. Вони довго сиділи на лавочці і грілися на сонечку, і раділи, і їм було добре, і ніхто вже не шкодував за чарівною паличкою. І незнайко сказав: А чи можна, що просто так бажання здійснилось без чарівної палички? Чому ж не можна, відповів чарівник. Коли бажання велике? Та до того ж, хороше можна. У мене дуже велике бажання, щоб у сонячному місті все стало так, як було, коли ми приїхали, і щоб листочок знову став коротулькою, а осли ослами, та ще, щоб поліцейського свистунчика виписали з лікарні. Ну що ж, це бажання дуже хороше, і воно буде здійснене, сказав чарівник. А в тебе, кнопочко. Є яке небудь бажання? запитав він кнопочку. У мене таке бажання, як і в незнайка, сказала кнопочка, але якщо можна побажати ще чого небудь, то я хочу, щоб ми швидше повернулися до квіткового міста. Мені чомусь дуже додому захотілося. Це теж буде здійснено, сказав чарівник. А в тебе Пістрявенький, яке бажання? У мене багато бажань, сказав пістрявенький. Цілих три. О. -о, -о! здивувався чарівник. Ну, кажи. Перше, я дуже хотів би знати, де той Лев, якого незнайко, випустив на волю, і чи не з'їсть він нас. Твоє бажання неважко здійснити, відповів чарівник. Лев сидить у тій самій клітці, де й сидів. Коли ви вчора втекли, прийшов сторож і зачинив клітку. Лев навіть не встиг вийти на волю. Можеш бути спокійний. Лев нікого не з'їсть. Це добре, сказав пістрявенький. Друге моє бажання таке мені дуже цікаво дізнатися, що поліцейський зробив з клепкою та кубиком. Ми бачили, як він поїхав з ними в поліцію. На це теж легко відповісти, сказав чарівник. Поліцейський допоміг відремонтувати клепці машину і відпустив його разом з кубиком додому, бо ж вони нічого поганого не зробили. А третє моє бажання таке, сказав пістрявенький, чи не можна зробити так, щоб ніколи не вмиватись і водночас бути чистим? Гм, сказав розгублено чарівник, це, голубчику, важкувато здійснити. Я, мабуть, і не зможу, але коли хочеш, я можу зробити так, що ти почуватимеш себе добре тільки після того, як умиєшся. Якщо ти забудеш своєчасно умитися, то бруд на твоєму обличчі почне щепати тебе за щоки, поколюватиме тебе, наче голками, до того часу, поки ти не вмиєшся. Поступово ти привчишся умиватися вчасно, це почне тобі навіть подобатись, і ти відчуватимеш велику втіху від умивання. Як ти гадаєш, це тебе влаштує? Цілком, сказав пістрявенький. Ну, тоді все гаразд. У цей час далеко на доріжці з'явилися три осли, чи, вірніше, два осли, тому що третій був не чистокровний осел, а мул. Вони йшли один за одним, тихенько постукуючи копитцями, жваво помахуючи хвостиками і добродушно ворушачи вухами. Слідом за ними йшла прибиральниця в білій хустинці. Ах, ви втікачі, ах ви волоцюги, ах, ви шибайголови такі сякі, бурчала прибиральниця, підганяючи ослів. Та де ж ви пропадали стільки часу? Де ти нялися? Де вас носило, а все цей пегасик? У, я тебе знаю, розбишако. Ти не прикидайся таким смирненьким. Ти заводій, видно, ти втік перший, а за тобою і калігола з брикуном подалися. Без тебе вони не додумалися б до цього. Пегасик, який йшов позаду каліголи і брикуна, наче розумів, що мова йде про нього. Він похнюпив голову і тільки кліпав очима, з невинним виглядом. А ти не кліпай, не кліпай, безсоромнику, сварила його прибиральниця. Бач, тільки вдає, що не розуміє. Все ти розумієш, я знаю. Ну, нічого, голубчики, погуляли й годі. Думали, далеко втечете? Ні, братці, нікуди ви не втечете. Підійшовши до огорожі, прибиральниця відчинила хвіртку і загнала всіх трьох утікачів за обору. Бачиш, незнайку, твоє бажання збувається. Ці троє вже повернулися на своє місце, сказав чарівник. А тепер ходімо, може, ми ще дещо побачимо. З цими словами чарівник підвівся з лавочки. І попрямував до виходу з зоопарку. Незнайко кнопочка й пістрявенький теж повскакували і пішли за ним. Вийшовши із зоопарку, вони побачили, що довкола було повно перехожих. Здавалося, що в цей день усі висипали на вулицю, і ніхто не хотів залишатися вдома. З усіх боків лунала музика, співи, звідусіль було чути веселі голоси і радісний сміх. Дійшовши до перехрестя, наші мадрівники побачили юрбу коротульок, що зібралася біля будинку на розі. Вгорі, на даху будинку, стояло декілька малюків і малючок з великими кошиками. Вони виймали щось із цих кошиків і пригорщами кидали прямо в юрбу. Підійшовши ближче, незнайко та його супутники побачили, що зверху падали рукавички. Вони були різні, сині. Білі, червоні, зелені, рожеві. Ті, що стояли внизу, ловили їх на льоту, піднімали з землі, надягали на руки і тут же починали обмінюватися між собою, стараючись підібрати собі пару рукавичок одного кольору. Що це таке? Навіщо рукавички кидають? спитала кнопочка. Сьогодні день рукавичок, або як його інакше називають. Свято сонячних братів, сказав чарівник. У цей день повсюди розкидають рукавички. Усі беруть ці рукавички і міняються між собою. Ті, що обмінялися, стають сонячними братами. Чому братами? здивувався незнайко. Ну, це звичай такий. День рукавичок буває щороку в сонячному місті». Тому тут з кожним роком з'являється все більше і більше сонячних братів. Скоро в сонячному місті всі будуть братами. На розі другої вулиці чарівник раптом зупинився і тихо сказав Дивіться! Незнайко кнопочка і пістрявенький зупинилися. Прямо перед ними, серед тротуару, стояли малюк і малючка. Вони міцно трималися за руки, дивилися одне на одного, не спускаючи очей. І нікого й нічого не помічали навкруг. Хто це? запитала кнопочка. Невже не здогадуєтесь це листочок і буквочка, відповів чарівник. Ах, це листочок. вигукнув незнайко. Значить, він уже перетворився на куротульку. Здається, я пригадую його. Любий листочку, сказала в цей час буквочка, яка я рада, що ти нарешті повернувся. Я так сумувала за тобою, так плакала. Нічого, буквочко, зате тепер ми завжди будемо разом і ніколи не розлучимось, утішав її листочок. Де ж ти пропадав весь час? Розкажи мені. Я, любонько, був у цирку. Ох, як там було весело, як цікаво, коли б ти знала. Вдень репетиції, тренування, а ввечері вистава. І так щодня, навіть по неділях. А мені було так сумно, що навіть у цирк не хотілося, сказала буквочка. Чому ж ти не повідомив, що ти в цирку? Не гнівайся, буквочко, просто я навіть не знаю, як це трапилося, зам'явся листочок. Просто я тоді був ослом. Тут зверху щось посипалось, і ціла юрба коротулю кинулася підбирати рукавички, що падали з даху будинку. Незнайка, кнопочку і пістрявенького мало не збили з ніг. З великими труднощами вони вибралися з юрби, але все таки теж устигли скупити по дві рукавички. Відбігши подалі, вони стали розглядати свою здобич. Незнайкові попалися коричнева і оранжева рукавички, кнопочці жовта й рожева, а пістрявенькому синя і біла. От як невдало вийшло, сказала кнопочка. Ми навіть між собою помінятися не можемо всі рукавички різні. Тут до них підбігли, сміючись, декілька коротульок і стали мінятися рукавичками. Один малюк узяв у незнайка оранжеву рукавичку, а замість неї дав зелену, другий вихопив коричневу і дав замість неї блакитну, а блакитну в нього тут же забрала якась малючка, обмінявши її на червону. «О, зрадів незнайко. В мене тепер одразу два сонячних брати і одна сестричка. З кнопочкою теж двоє малюків обмінялися рукавичками, так що в неї замість жовтої й рожевої рукавичок були синя і зелена. Пістрявенький почував себе скривдженим, тому що з ним ніхто не захотів мінятися. У цей час незнайко побачив, що до них іде поліцейський. Він був у новенькій блискучій касці. Придивившись, незнайко переконався, що це був ніхто інший, як усім відомий поліцейський свистунчик. Незнайко роззявив від подиву рота і так і лишився з роззявленим ротом, а свистунчик пішов прямо до незнайка і почав оглядати його з голови до ніг. Особливо уважно, як здалося Незнайкові, свистунчик оглянув його жовті штани. Незнайко похолов від страху. І вже ладен був дати драла, але тут поліцейський зиркнув на свої руки, на яких були надіті біла й червона рукавичка, швидко підійшов до пістрявенького, зняв з його руки білу рукавичку, а замість неї надів йому червону. Тепер у Свистунчика обидві рукавички були біленькі. Він, не поспішаючи, натягнув їх на руки, розправив як слід, приклав до козирка руку. Усміхнувся до пістрявенького і подався своєю дорогою. Ну, от, тепер ви переконалися, що всі ваші бажання здійснилися, сказав чарівник, розгладжуючи рукою свою довгу бороду. Осли повернулися в зоопарк, листочок вернувся до буквочки, поліцейський свистунчик виписався з лікарні. Залишилось тільки відрядити вас додому. А як же бути з вітрогонами? Спитав незнайко, може, з ними теж треба щось зробити, щоб вони перестали кривдити куротулюк? Про це не турбуйся, відповів чарівник. Я написав чарівну книгу, в якій розповідається про все, що з вами сталося. Це дуже повчальна історія. Кожен вітрогон, який прочитає її, побачить, що він брав приклад із звичайнісіньких ослів, і йому стане соромно. Після цього ніхто не захоче наслідувати вітрогонів. Якщо на кого небудь книга не вплине? запитав пістрявенький. Цього не може статись, відповів чарівник. На коротульок книги завжди добре впливають, вони не впливають лише на натуральних, так би мовити, природжених ослів. Отак, розмовляючи, мандрівники дійшли до площі, де стояли автомобілі, призначені для позаміської їзди. З сьогоднішнього дня у сонячному місті стала до ладу станція маршрутних автоматичних таксі. Раніше автоматичні таксі ходили по місту, а тепер можна їхати на маршрутних таксі куди хочете, сказав чарівник. Підійшовши до крайньої машини, чарівник всунув руку в щілину, що була позаду радіатора, і витягнув з неї картонну табличку, на якій була надрукована карта країни коротульок. Знайшовши на карті квіткове місто, він накреслив на ній олівцем шлях по дорогах, що вели від сонячного міста до квіткового, і сказав: Тепер сідайте, натискайте кнопку на щитку приладів і можете їхати. Машина сама довезе вас куди треба. Якщо захочете зупинитись, натисніть цю саму кнопку. Захочете їхати далі, знову кнопку натисніть. От і все керування. Це що, чарівна машина? спитав пістрявенький. Ні, це звичайне маршрутне таксі. Ви бачили, я накреслив на карті маршрут, тобто шлях, який вам треба їхати. В автомобілі є електронний пристрій, що автоматично скеровує машину по накресленому шляху. Цим самим шляхом автомобіль сам повернеться назад, коли відвезе вас. Незнайко кнопочка і пістрявеньки залізли в автомобіль і всілися рядком на м'якому сидінні. Чарівник зачинив за ними дверцята і помахав рукою на прощання. Незнайко натиснув кнопку на щитку приладів. Машина рушила. Мандрівники обернулися назад і замахали чарівникові руками. Чарівник теж махав їм рукою. Його довга борода майоріла на вітрі, і від цього пістрявенькому здалося. Що чарівник махає їм бородою. Дивіться, бородою махає, сказав пістрявенький і затрясся від сміху. Соромно з чарівників сміятися, сказала кнопочка, бородами ніхто махати не може. Описавши на площині дугу, машина повернула за ріг, і чарівника не стало видно. Розділ тридцять третій. Незнайко кнопочка і пістрявенький стають сонячними братами. Через півгодини машина вже виїхала з міста і помчала полями. Незнайкові та його супутникам жаль було розлучатися сонячним містом. Останній раз вони оглянулися назад і побачили, як заходило сонце. Воно було червоне, велике і уже наполовину сховалося за краєм землі. Сонячне місто все ще було вдалині. Чорні силуети будинків неначе відбилися на яскравому диску сонця, таким вони бачили сонячне місто востаннє. Сонце опустилося за обрій, і місто ніби розтануло в туманній далині. Мандрівники зручно вмостилися рядком і почали згадувати, що трапилося з ними за день. Дуже дивно, як це нам пощастило за сьогодні всіх зустріти, і ослів, і листочка. І поліцейського свистончика. Тепер я за них спокійний, сказав незнайко. Знайшов чому дивуватися, відповів пістрявенький. Було б дивно, якби ми їх не зустріли, А чи все це було чародійством. Шкода, що ми не зустрілися з Кубиком і не поїхали з ним подивитися будинки Кавунчика, сказала кнопочка. Дуже шкода, погодився незнайко, але я ще більше шкодую. Що ми не поїхали з інженером клепкою до фуксії та рибочки в наукове містечко. Там, напевно, можна було б побачити багато цікавих речей. Сумно, звичайно, що ми не побували скрізь де хотіли, сказала кнопочка, але було б гірше, коли б ми залишили сонячне місто без ніякого жалю. За хорошим завжди шкодують. Зате ми повинні бути раді, що в нас у сонячному місті є братики. Ну, я й радий, відповів пістрявенький, у мене братик поліцейський, а ви з незнайком навіть не знаєте, хто ваші сонячні братики. Ну й що ж, відповіла кнопочка, я все одно рада, що вони в нас є, і завжди любитиму їх, Наначе треба добре ставитись тільки до тих, кого знаєш. Мені відомо, що в мої сонячні братики хороші коротульки, і цього мені досить. Як тільки кнопочка згадала про сонячних братів, Усі поглянули на свої рукавички. Тепер у незнайка одна рукавичка була зелена, а друга червона. А в кнопочки теж одна рукавичка була зелена, але друга синя, а в пістрявенького була синя і червона. Дивіться, раптом скрикнула кнопочка. Тепер ми з вами теж можемо мінятися. Хай пістрявенький дасть свою червону рукавичку незнайкові. І в незнайка тоді будуть дві червоненькі, незнайко дасть мені свою зелененьку, і в мене будуть дві зелені, а я дам пістрявенькому свою синю рукавичку, і в нього будуть обидві синенькі. Вони швидко помінялися рукавичками і навіть засміялися, побачивши, як усе до ладу вийшло. На душі в них одразу стало так добре, як ніколи не бувало. Вони пригорнулися тісніше одне до одного і довго сиділи мовчки. Нарешті кнопочка сказала Давайте, братики, коли повернемось додому, теж нашиємо рукавичок і будемо розкидати, щоб і в нашому місті були сонячні братики. Гарно ж бути сонячними братиками. День тим часом спливав. Червона хмарка, освітлена відблиском заходу, поступово зникла. В небі почала з'являтись одна за одною зірочки. Пістрявенький захотів спати. Голова його потроху схилялася на груди, а сам він поступово схилявся вбік. Втративши нарешті рівновагу, він починав швидко падати на незнайка, що сидів поруч, іначе хотів його клюнути носом, однак тут же прокидався і старався сидіти рівно. Ти що це, ніби куняєш? спитав незнайко. Ні, це я просто жартю. Не жартю треба казати, а жартую, поправила його кнопочка. Закінчилися всі жарти тим, що пістрявенький впав на бік, та так і заснув. Кнопочка й незнайко вклали його зручніше, схиливши на м'яку подушку сидіння, і сказали: Хай спить. Вони не помітили, як і самі заснули, а коли прокинулися, побачили, що машина зупинилася посеред вулиці, а в обличчя їм світило сонечко, що вже викотилося за лісу. Ось так штука, кудись приїхали, сказав незнайко, відчиняючи дверцята і вилізаючи з машини. Кнопочка теж вийшла з машини і подивилася довкола. Ясно, сказала вона, ми ж у квітковому місті. Ах, правильно! вигукнув незнайко. На те самісіньке місце приїхали, звідки виїхали. Гей, пістрявенький, уставай, ми вже приїхали. Пістрявенький прокинувся і виліз з машини. Тивовижно, як швидко доїхали, сказав він, позіхаючи на весь рот і протираючи руками очі. Добре мені діло, швидко, відповів незнайко. Ти ж проспав цілу ніч, уже ранок. Тоді, звичайно, нічого дивного нема, сказав пістрявенький. Ну, я пішов додому. Він заклав за спину руки в синеньких рукавичках і попрямував додому. Незнайко зачинив дверцята машини. Машина одразу ж розвернулася сама собою і поїхала в зворотний бік. Незнайко й кнопочка подивилися їй услід і пішли вулицею. Вони були дуже раді, що повернулися до свого рідного квіткового міста. Їм захотілось поблукати і подивитися на нього. Пройшовши вулицею, вони опинилися на березі огіркової річки. За час їхньої відсутності огірки розрослися так, що серед огудення можна було заблукати, наче в лісі. Незнайкові кнопочка стали на крутому бережку, з якого було видно і ліс, і річку, і міст через річку, і усе квіткове місто. Вранішнє сонечко позолотило дахи будинків. І вони світились оранжевим світлом, наче самі собою. Гарно в нашому квітковому місті. вигукнув, замилувавшись цією картиною, незнайко. А було б іще краще, коли б у нас побудували такі самі великі, красиві будинки, як у сонячному місті. Бачиш, чого захотів, засміялася кнопочка. Та були б у нас парки, театри, веселі містечка. Та їздили по вулицях автомобілі, автобуси й атомні автостільчики. Але жителі сонячного міста трудилися, щоб зробити все це, відповіла кнопочка. Саме нічого не зробиться, але ж і ми можемо трудитися, сказав незнайко. Якщо всі дружно візьмуться, то багато можуть зробити. Ось поглянь ми всі взялись і побудували через річку міст. А один коротулька хіба побудував би? Звичайно, шкода, що в нас чарівної палички нема, можна було б тільки махнути, і усе місто було б, як сонячне. От і видно, незнайко, що ти ані крапелиночки не порозумнішав, ти завжди мріятимеш про чарівну паличку, щоб як-небудь прожити без праці, щоб усе за щучим вилінням робилося. А я, наприклад, ані скілечки не шкодую за цією паличкою, адже чарівна паличка. Це велетенська сила, і коли така сила попаде в руки не дуже розумному коротульці, як от тобі, то замість користі може вийти сама тільки шкода. Я на твоєму місці побажала б собі замість чарівної палички трохи розуму. В кого розуму досить, тому й чарівної палички не потрібно. Ну, кнопочко, я ж не шкодую за чарівною паличкою. Просто я думав, що ти шкодуєш. Чому ж ти дорікаєш мені? Тому, що я хочу, щоб ти був хорошим. Як? викрикнув незнайко. І ти теж хочеш? Еге ж, а хто ж ще цього хоче? Ну, є тут у мене одна подружка. Подружка? здивувалася кнопочка. Яка ще подружка? «Та така, наче ти, теж весь час дорікає мені. Каже, що хочеш, щоб я був кращим. І давно ти з нею дружиш? Давно. Кнопочка ображено надула губки і одвернулася від незнайка. Потім сказала Який же ти нехороший незнайко. Ми вже стільки дружимо з тобою, а ти ніколи не казав, що дружиш із кимось, крім мене. Дружи, будь ласка, я хіба проти? Я не проти, але чому ти мені не сказав? То що тут ще казати? Я й не дружу, особливо, вона сама до мене причепилась. Ой, не бреши, не бреши, незнайку, пригрозила кнопочка пальцем. Ти скажи краще, як її звуть? Кого? Ну, її, твою подружку, а, її, ну, її звуть совість. Яка совість? здивувалася кнопочка. «А, совість. Кнопочка весело засміялася, потім поклала свої руки на плечі незнайка і, поглянувши йому прямо в очі, сказала: Ой, який же ти смішний незнайку. Смішний і все таки хороший. Ти, мабуть, і не знаєш, який ти хороший. Який я хороший, знітившись, сказав незнайко. Це тобі, напевно, тільки так здається. Чому тільки так здається? спитала кнопочка. Ну, зам'явся незнайко. Просто ти, мабуть, закохалася в мене, от і все. Що я? Закохалася? спалахнула кнопочка. Ну так, а що тут такого, розвів незнайку руками. Як що такого? Ах ти. Ах ти! Від обурення кнопочка не могла говорити і мовчки затрясла в незнайка перед носом міцно стиснутими кулачками. Між нами все тепер скінчено, все-все, так і знай. Вона повернулась і пішла геть. Потім зупинилась і, гордо глянувши на незнайка, сказала Дивитися не можу на твою придуркувату, усміхнену фізіономію. От і вона пішла, незнайко знизав плечима. Бач, яка штука вийшла, а що я сказав такого? пробурчав він і теж пішов додому. Так закінчилася мандрівка Незнайка до сонячного міста. Кінець, дякую всім, хто слухав до кінця про пригоди Незнайка та його друзів у сонячному місті. Підписуйтесь на канал Світка ЗОК, якщо ви ще не підписались, і скоро почуємось!